Привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас такий чудовий сонячний день. І сьогодні я покажу, як працює сонце 5, чи здається 6 вже грудня. О, вирішив таке відео зняти, бо в мене недавно було відео, як погано працюють панелі. О, і багато людей чомусь там, мені здалося, що навіть і не схотіли їх і купувати, і встановлювати, бо навіщо їх робити? Ні, ще раз ні. Треба встановлювати сонячні панелі. Це у вас може, якщо і склалося, то це хибна думка. Таке буває, буває, що не видають, да, буває якось ось зараз, що море сонячної енергії. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, сонячна електростанція без інвертора, ЕКБ для опалення ГВС, сонячний колектор теж повітряний для опалення і вітрогенератор. Заходьте, там все посилання будуть на плейлисти в опису під відео і в кінці цього відео такі квадратики будуть. Так що заходьте, дивіться все, що вам цікаво. О, а сьогодні ми подивимося, як вона таки працює. О, я тоді показував, як вона не працює. О, а сьогодні я покажу, як вона працює, бо вона таки працює в сонячні дні. Ось, бачите, яке ще сонце. О, дуже гарний сонячний день, хоча на вулиці зараз мороз. Ось сьомий плід. О, на пляшках, може хто не знає, перший раз дивиться, дивіться, як ми там плавали на ньому, на цьому плоту. І як ви бачите, ось на ньому ще лежить іний. О, тобто він ще замерз навіть, хоча вже 12 годин. Він ще навіть не розмерся, так що зараз навіть на сонці мороз. О, оте воно поле у мене на даху. Ось ось зараз я вам його приблизю. Воно працює не дуже гарно, це я вам скажу, бо такий кут, це в мене напрямок, виходить південний схід напрямок. Ось ось, до речі, отут труба, димар трохи тінить на оцю першу панель. О, і цей південний схід та ще й літній кут, це, ну, зовсім не гарний варіант. Це хорошо вже десь добре виходить, воно працює десь з початку березня, коли вже сонце вище і встає воно туди трохи далі. А зараз це поле в мене малувато дає. Взагалі ідеальний кут. Це для зими, для таких сонячних днів зими. Це строго на південь і зимовий кут. Оце найкраще. Оці всі різні напрямки, так як у мене воно. Ну, я робив для чого, це ви вже знаєте, вже дивилися. Там хто дивиться, той знає, навіщо я так зробив. О, але для зими це не дуже хорошо. Та ще є цей літній кут. Так, зараз йдемо дивитися колектор. Ось ми біля мого сонячного колектора. І зараз він мене більше всього радує, навіть більше, ніж сонячна електростанція. Працює він на повну потужність. Він у мене, до речі, спрямований на південний захід. Тобто він десь вмикається в годин 10, а максимальна потужність десь близько 2 години. Ну ось сонце ось зараз, а де там, я його і не бачу, то сонце зараз, воно там десь заховане. О, навіть ще на оцю панельку воно повністю не світить. Бачите, а колектор вже повна. Зараз ми підемо подивимося ще друге поле моє за хатою, а потім подивимося, що це все дає в кіловатах. От, а ось я вже біля свого поля за хатою. Це південно-західне поле, яке дивиться на південний захід. Тут зимовий, ну майже зимовий кут. Ось оде сонце у нас. І воно вже майже-майже повернулося під прямим кутом на це поле. О, і воно зараз, ну, ще не максимальну потужність видає, десь воно теж десь через годину буде максимальну потужність видавати, але, ну, панельки, я зараз їх трогаю руками, я б не сказав, що вони теплі. Ну, трохи є, ну, руці не холодно. А от на рамку кладуся, де алюміній, то алюміній холодний. А так, на самі елементи, ну, так. Руки не нагрієш сильно, ну трохи можна погріти. Трохи тепленьке таке, бо вітру зараз немає. От, коли трохи є вітерець,
О, то воно їх трохи ще охолоджує додатково, хоча і так зараз мороз, і вони ще більшу потужність віддають. А зараз десь, я не знаю, градусів 20, а може й більше навіть є панельки. Ну все одно, це ще непогано. Це вони хорошо. Зараз добре працюють. Добре. Так, ну оце так от. Ідемо дивитися, що воно там оце все видає. Так, ось ми біля сонячного колектора. Точніше, біля його регулятора, терморегулятора китайського з Аліекспрес копійчаного. І зараз, як ви бачите, в мене видувається з нього 41 градус. І ця температура ще росте. Росте, і вона буде рости десь до 14-ї години. Десь так. О, бо сонце ще повертається на нього. Я вже, як казав, на південний захід. Ну, 41, я думаю, десь до 50 доросте. До 50 доросте градусів. О, хоча я не знаю і заснять не зможу, бо хочу трохи десь чи цей поїхати з дому, так що не зможу зняти максимальну температуру. Хоча, може, якщо встигну, так. Ідемо дивитися, що там сонячні панелі зараз видають. Так, ось це вже біля своїх ватметрів, і у нас поле на даху 196 вольт зараз і видає 1151 ватт. Ну, вже за 12-ту, то вже починає потроху ця потужність падати на цьому полі. І я вже казав, що воно і не направлене не туди, де треба, і кут там зовсім літній, так що коли сонячна погода, слабенько. Максимум, що я сьогодні бачив, це було до обіду, десь о 10-й годині, 11-й, це було 1700 ватт з оцього поля тільки. І вже воно починає потроху втрачати. Так, а поле за хатою зараз видає 2218 ватт. Але буде більше. Я думаю, 2600-2700 десь близько другої години воно, ну, воно ще зараз росте. Оця потужність цього поля ще зараз росте. Так, а де це ділося? 11 ампер. А, все. 11 ампер і 196 вольт, 2000. Так, ну це так от ви побачили. Ну все, тепер я поїду по своїх справах, а вечором ми зробимо висновки з усього всього. Ну от і підійшов кінець чудового сонячного дня, і ми з вами підведемо підсумки. Ще раз, що я хотів сказати за сьогодні цим відео, що якщо у когось склалося таке неправильне, хибне враження, яке я не хотів, щоб у вас склалося, що типа сонячні панелі нічого не видають взимку, що це фу-фу-фу, і не варто в них вкладати кошти, навіть заморачуватися, то ні, ще раз ні. Треба вкладати в свою енергію, бо самі бачите, що зараз відбувається. Воно то є, то електроенергія, то нема, може її взагалі не будь, а це буде своє. Тарифи взагалі теж будуть рости і далі. Я в цьому навіть на 100% впевнений, нема ніяких сумнівів. О, і сонце працює навіть взимку. Ну, звісно, буває таке, що, як я показав, у тих 3 дні, да, що геть темно, і 8-кіловатне сонячне поле видає якихось там декілька сотень ватт. Але от сьогодні, ви самі бачили, це вже були кіловати, і мені сонячної енергії з теплового сонячного колектора повітряного і сонячних моїх панелей вистачило для мого будинку, для опалення мого будинку все, на цілий день. Хоча не дивлячись на те, що на дворі цілий день був мінус і мороз, досить було холодно. Але сонячний день. І так уже, до речі, третій день працює сонце, вже так непогано воно кіловатіків накрутило. Я задоволений. Звісно, буває, що таке, але й буває так, що отак от сонце працює. Так що не треба так махати рукою, що ні, це не годиться, все воно працює, просто бувають такі дні і бувають такі дні. О, як у мене зараз працює, так би мовити, алгоритм роботи моєї альтернативи, оце навіть оці 3 дня. В день я взагалі не вмикаю тепловий насос, тобто сонячної енергії, яка надходить з сонця, мені вистачає в будь-який день зими, в будь-який мороз,
От і головне, щоб було сонце. Для моєї сонячної альтернативи, моїх сонячних перетворювачів, так би мовити, енергії, головне, щоб було сонце для моєї об'єма хати. Тобто мені вистачає сонячної енергії на все в хаті, коли воно є. Те сонце, це будь-який день зими, будь-який день. Навіть самий короткий, самий холодний. Мені це не важливо. Мені головне, щоб було сонце. Поки є сонце, в мене в хаті тепло, гріється все, вода, все вариться, кипить. І все вистачає. От, а десь от, ну, вже зараз там 5 годин, 6-7, може, вже як буду дивитися, там почне вже опускатися, начне там нижче буде 20 починати, ми це вже опускатися нижче 20 градусів, тоді я собі просто піду вмикнути половий насос і все. Може, це буде в 6, 7, 8, 9 годин, десь приблизно, я не знаю. Ще зараз ще поки що більше 20 навіть. Ну, досить непогано сонце так попрацювало сьогодні. Тобто, от в такі сонячні дні тепловий насос у мене працює в темну пору доби, ну, навіть менше, ніж в темну, де десь ну, вже стемніло там, ну, відразу мені не треба, як тільки стемніло, вмикати тепловий насос. О, тобто більше навіть вночі по нічному тарифу. В день мені вистачає повністю на все сонячної енергії. Так що, хто сумнівався, сумнівається там, чи може когось збило моє відео з купівлі сонячних панелей, то ні. Я не хотів, щоб у вас склалося таке враження. Сонячні панелі працюють, ставте сонячні панелі, робіть колектора, все воно працює. І цю сонячну енергію дармову, безкоштовну взагалі, безкоштовну треба використовувати. Бо вона, ну ось, бачите, нема, потім є. Це вже третій день поспіль, є в мене сонце, його вистачає на все. То чого ж це не використати? Чого? Раді того, там, що о, та там завтра не буде сонця, та наша ті... Ну, завтра, може, і не буде сонця, ну сьогодні ж є. Сьогодні ж є, чого його не використати сьогодні, якщо воно є сьогодні? Не буде завтра, будемо там тепловим насосом топити, дровами, газом. Як є сонце, треба його використовувати колекторами, панелями, всіми можливими засобами, перетворювачами і т.д. і т.п. О, я вважаю так, бо це своя енергія, це дармова енергія, її не треба ніде транспортувати, її не треба різати, колоть, заготовляти, носити, викладатися біля неї, працювати, платити за неї і т.д. і т.п. Вона безкоштовна, вона є кругом, на кожному участку, на кожній ділянці, де б ви не жили, мені здається, хоч колись взимку, але сонце те є. Тим більше, я ж кажу, вже третій, ось, тільки грудень почався, а вже третій день поспіль сонце. Ну, завтра не буде сонця, ну то й не треба, але сьогодні ж є. О, так що так. Якщо є якісь питання, дивіться мої відео, пишіть, всім відповім. Дякую за увагу. До побачення всім, до слідуючих відео.